Доброго дня. На сьогоднішній день споживачі мікрофінансових послуг, як правило, погано знають свої права. Тому ситуація, яка склалась на ринку фінансових послуг в сфері кредитування і мікрокредитування, складається іноді не на користь отримувачів фінансових послуг, а тому надавачі фінансових послуг, користуючись низькою фінансовою грамотністю споживачів, іноді можуть вдаватись до недобросовісної конкуренції і недобросовісних дій. Тому для покращення даної ситуації був прийнятий закон про захист прав споживачів на ринку фінансових послуг 20 вересня 2019 року, окремі положення якого набули чинності 19 січня 2020 року. Цей закон вносить зміни до низки законодавчих актів, саме Кодексу України про адміністративні правопорушення, Закону України про рекламу, Закону України про захист прав споживачів, Закону України про ринки фінансових послуг та державне регулювання ринків фінансових послуг, Кодексу України про адміністративні правопорушення, про Національний банк та банки і банківську діяльність. Що, які положення введені в дію законом номер 122 про захист прав споживачів ринку фінансових послуг? Перше. Всі договори мають заключатись в письмовому вигляді. Передбачені три аспекти, як це має відбуватись до надання фінансових послуг. В першу чергу, договір має бути заключений письмово і підписаний споживачем фінансових послуг або клієнтом. Друге, шляхом надсилання електронною поштою, але має бути належним чином повідомлення. І третє, це шляхом приєднання до публічної частини, яка має бути розміщена на сайті надавача фінансових послуг. І друге, це індивідуальної частини, яка знову ж таки має бути підписана споживачем фінансових послуг. Також вносяться зміни стосовно визначення взагалі статусу отримувачів фінансових послуг, і ці зміни відображені в законі про захист прав споживачів. Чітко розмежована категорія споживач фінансової послуги – це власне фізичні особи. І друге – це клієнти – це споживачі фінансових послуг, а також фізичні особи-підприємці і юридичні особи. Крім зазначених вище питань, закон України 122 регулює механізм надання мікрофінансових і кредитних послуг. Цей механізм є однаковим як для банків, так і для фінансових установ. Недотримання цього механізму призводить до визнання нікчемними договорів кредитних і мікрофінансових. Також зміни в законі про рекламу чітко визначають підстави для того, як, яким чином надавачі фінансових послуг мають доносити інформацію про власну діяльність. Заборонено надавати недобросовісну рекламу, рекламу, в якій не визначені чітко умови кредитування, а також рекламу, в якій не можна з'ясувати чіткість тексту, невеликий текст, нерозбірливо або дуже швидко промовлений текст, що в цілому також захищає отримувачів фінансових послуг. Крім того, надавачами фінансових послуг заборонено в односторонньому порядку змінювати відсоткову ставку без належного повідомлення про це споживача фінансових послуг, і за порушення цієї процедури передбачений штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – від 5100 – 10200 гривень. Тому введення в дію закону номер 122 в цілому має покращити регулювання
як мікрофінансове, так і банківське. І в цілому має бути зменшена кількість складних обставин, в які попадають на сьогоднішній день клієнти, які звертаються до нашого центру. І в цілому я хочу сказати про те, що якщо ви отримали проєкт договору або шаблон договору мікрофінансового або кредитного, то можете звернутися за безоплатною правовою консультацією до нашого центру за адресою Покровська, 9/1. Дякую за увагу.